Згідно з графіком, опалювальний сезон розпочинається 15 жовтня. Проте у Тернопільміськтеплокомуненерго кажуть, на його старт можуть повпливати температурні показники. Опалювальний сезон починається, коли середньодобова температура на протязі 3 днів нижче 8 градусів тепла. Відповідно, зараз ми не спостерігаємо такої температури. Ми маємо заключений договір з гідрометцентром. Вони нам надають щоденну інформацію про температуру і прогноз на наступні періоди. Відповідно, ми відреагуємо вчасно, якщо температура понизиться середньодобова на протязі 3 днів менше 8 градусів. Для того, щоб підготуватися до початку опалювального періоду, підприємство провело ряд ремонтних робіт. Крім того, в місті триває масштабна реконструкція великих котелень. Завчасне теплопостачання підприємство може розпочати, якщо керівники установ чи організацій звернулися з таким проханням. Це переважно навчальні та лікувальні заклади. Сьогодні до нас звернувся директор лікувального закладу, це міськлікарня номер 2, для того, щоб ми подали теплоносій в пологовий будинок, і сьогоднішнього дня це тепло буде подаватися. В пологовому будинку встановлено індивідуальний тепловий пункт, він працює в автоматичному режимі відповідно до температури зовнішнього повітря. У Тернопільміськтеплокомуненерго провели перерахунок за послуги з централізованого гарячого водопостачання. Платіжки споживачів підприємства зменшаться приблизно на 14%, починаючи з жовтня.